На цих фотографіях зображено близько 25 малюків. Фотографиня Аліна Петрашина створювала світлини впродовж декількох років. Каже, почала фотографувати малюків, коли сама народила дитину. Ця моя дитина, вона стала моїм таким от натхненням. Саме з неї все почалося. Я хотіла її фотографувати, думала, що це дуже легко. Але коли вона народилася, я побачила, що цьому стилю треба навчатися дуже багато, особливо от фотографії новонароджених. Я взагалі фотограф новороджених і показую момент новонародженості дитини, от в саме той період, коли вони сплять дуже гарно. Ці фотографії дуже пам'ятні для всіх мам, бо цей період він дуже короткий і, звісно, що дуже важливий для кожної мами. Загалом на виставці представлено близько 60 світлин. На кожну фотосесію з дитиною Аліна Петрашина витрачає від 1 до 3 годин. Каже, найбільше подобається створювати чорно-білі фотографії. Вони саме передають оці моменти, міміку, все повністю, тобто нічого не відволікає, ніякі кольори от від цього самого моменту. Тому якби вони мені набагато більше подобаються. Якщо дитина дивиться в кадр, то видно, наскільки вже у такої маленької дитини розумний взір. І звісно, що ці кадри, вони будуть на всі віка. За допомогою фотографій Аліна Петрашина торкається й екологічних проблем. Дівчина зробила декілька фотопроєктів про забруднення повітря в Запоріжжі. Частину цих робіт представила на виставці. Тема екології, вона дуже важлива для нашого міста. Я сама народилася в нашому місті, в центрі міста, жила все дитинство, відчувала всю красу нашого міста в плані екології. І через це захотіла зробити такі фотопроекти. Моделі було знайти неважко, бо це всі моделі, які були у мене на фотосесіях. І вони, надихнувшись фотографіями, які вони отримали, після цього вони захотіли ще в чомусь себе випробувати. Однією з моделей проєкту стала запоріжанка Марина Макусій. Аби показати проблему забруднення природи поліетиленом, дівчині заради світлини довелося одягнути плівку. Пригласила мене Аліна, звісно ж, на фотосесію. Вона запропонувала провести фотосесію на фоні заводів. Я подумала, що я можу якось допомогти своїм прикладом зачепити цю тему. Наші діти будуть рости у цьому місті, та мені не байдуже це. Коли я зранку відкриваю вікно, то на підвіконні чорний пил лежить. Мені не дуже приємно тут перебувати. Я не хочу їхати жити в інше місто. Я хочу спробувати якось змінити ситуацію із екологією у Запоріжжі. Дуже подобається виставка, приємні враження та емоції. Я перший раз на такій виставці. Я взагалі фото із дітьми люблю. Персональна виставка Аліни Петрашиної експонуватиметься у Запорізькому фотоклубі до 25 грудня. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.